На думку Білого Дому, подальші воєнні дії в Україні протягом наступних місяців будуть визначальними для забезпечення її захисту, тому Конгресу слід прискорити прийняття рішення щодо підтримки України. За словами координатора Ради національної безпеки Білого Дому Джона Кірбі, який цитується Укрінформом, наступні кілька місяців будуть критичними для України. Кірбі підкреслив, що росіяни продовжують атакувати Україну за допомогою безпілотників і ракет. Таким чином, українському командуванню вже зараз доводиться приймати складні рішення стосовно того, яку саме зброю та боєприпаси використовувати в умовах обмеження їхніх запасів. У той же час так звана Росія продовжує отримувати допомогу від Ірану та Північної Кореї, зокрема балістичні ракети. Крім того, росіяни розвивають власне виробництво дронів та інших систем озброєнь. У зв'язку з цим Кірбі підкреслив, що адміністрація США прагне до перемоги України, нагадавши, що президент Джо Байден визначив мету зробити Україну процвітаючою та суверенною країною з відновленими кордонами і суверенітетом.